Досить часто можна почути таку думку, що Китай цікавить слабкий Путін, а не повалений Путін. І от, власне, коли я вас питаю, там, да, що дає ця зустріч між Байденом і Сі Цзіньпіном для України, наскільки Китай може впливати на Росію зараз? Наскільки йому, ну, мабуть, питання краще так сформулюю, наскільки йому цікаво впливати на Росію зараз? Дуже, дуже, дуже може впливати. І цей вплив збільшився, мабуть, навіть порівнюючи, навіть не беремо там 50 років чи 30 років, а візьмемо 10 років китайсько-російських відносин, вплив Китаю збільшився, мабуть, кілька разів на те, що зараз відбувається, зі зрозумілих причин. Причин того, що Росія не встигає оперативно поповнювати свої потреби для війни проти України, вони не встигають, попри все, що дуже хочуть, і дуже прагнуть розгорнути свою військову промисловість і своє тилове забезпечення. І тому треба шукати хоч когось, хто би щось поставив. Ну, був Іран. Іран зараз переключився більше на Близький Схід, все ж таки зрозуміло. Північна Корея тепер. Ми ж теж можемо допускати, що це б не сталося, якби Пекін заявив категоричний протест. Я не думаю, що Кім діяв би настільки автономно і пішов би проти волі Китаю. Ну, не думаю. Тому Росія настільки надзвичайно залежна. Те, що потрібен слабкий Путін, так, але це не значить, що їм потрібен виключно Путін. Китай же ж розуміє, що це ж не вічно, так, і в принципі ситуація змінюється, і вони мають короткострокову, середньострокову і довгострокові стратегії. А тепер дивіться, зверніть увагу на цікавий момент, коли ось цей форум відбувався в Пекіні, оборонний, де виступав міністр оборони Росії Шойгу. Шойгу зробив заяву про те, що Росія може бути готова до перемовин з Заходом. Ну, ясна річ, що, по-перше, там цікаво, хто його уповноважував, тому що раніше він таких заяв не робив. Це не було його, скажімо так, парафії. По-друге, чому він їх робить в Китаї? Ну і, звичайно, що це викликає запитання, тому що він робить це в Китаї, оскільки якщо в нього є на майбутнє власні президентські амбіції, я думаю, що є, він хоче продемонструвати і Пекіну, що він буде для них абсолютно прогнозований і зрозумілий. Тому що Росія, зараз там Сурков намагався, скажімо так, заявити про себе знову і видати, скажімо так, текст він видав там кілька тижнів тому, чи навіть раніше, про глобальний сєвєр. І що глобальний сєвєр в противовес глобальному югу. Ну це такий натяк, що Росія не може блокуватися з Китаєм, тому що, ну, буде дуже тривожно. Але це ж не працює. І мені здається, що навіть десь всередині Росії, скажімо так, в їхніх так званих елітах іде внутрішня боротьба. От згадати, як поїхала делегація економічна, там Тірібаска був, там інші магнати їхні фінансові, алюмінієві і так далі. Ну і він сказав, що слухайте, ну з Китаєм вести бізнес – це вам не Європа, важко, не ті умови і так далі, може щось будемо робити, може тоді хай війну припинимо і санкції скасують проти нас. Ну навіть такі заяви звучали. Тобто мені здається, що, скажімо, якісь там тертя всередині так званих російських еліт, вони відбуваються. І звичайно на цьому тлі Китай так само придивляється. Хто може бути і хто прийде на місце Путіна, вони вже зараз це аналізують, щоб вони могли зіскувати далі, звичайно. Але якщо пригадати візит Сі Цзіньпіна в квітні до Росії, то там же він прямо під російські, значить, камери для російських пропагандистів благословив Путіна на наступний президентський термін. Як це розуміти? Хоча, знаєте, конспірологи говорили, що тоді китайська делегація дуже пильно приглядалася до Мішустіна. Мішустін їздив, він же ж, Мішустін просто прагматично, економічно думає, що треба використати все від співпраці з Китаєм. Ну а Китай, в принципі, каже, слухайте, дайте нам сировину. Ну от, зверніть увагу, цей візит Сі Цзіньпіня в США, що він демонструє величини. Тобто обговорювали сторони США і Китай постачання технологій, інновацій, там, напівпровідників і так далі, і США програмного забезпечення в Китай, і у Сі Цзіньпіня була окрема зустріч із представниками американського бізнесу з цього приводу, де він про це говорив, він особисто зустрівся. І інше питання – Росія.
От Китай цікавить, да, дійсно, постачання алюмінію, металів. Китай цікавить постачання нафти, газу і так далі. Ну, тобто ресурсне забезпечення власної економіки. А все, що стосується високотехнологічних галузей, це Сполучені Штати. І це різні величини. Якби Росія, ну, Мішустін, ясна річ, він зараз може відрапортувати, що між Китаєм і Росією зріс там товарообіг на 28 чи 29 мільярдів доларів вони давали показники. Ну і при цьому він складає більше 100 мільярдів доларів. А між США і Китаєм трильйон практично. Ну, не там трошки менше, ну майже трильйон фактично товарообіг. Величини різні. І тому Мішустін просто намагається з економічної точки зору все витягувати для того, щоб в обхід санкцій хоч якось тримати ось цю економіку для воєнних потреб. Але, ну і в цьому сенсі не виключено, що його може підтримувати, наприклад, той же Китай. Але повірте мені, те, що Сі Цзіньпінь там благословив і про когось заявив, це не означає, що завтра зміниться ситуація, буде хтось інший, який в той же час буде, в принципі, угодний Китаю, і вони не будуть його підтримувати. Але поки Путін є, звичайно, звичайно, він їм вигідний, допоки він там перебуває, допоки він при владі, офіційно принаймні, і так далі. Те, чого ворог точно не очікує, це народження ще одного Пригожина. Але, схоже, така нова зірка, так, яка на себе приміряє лаври Пригожина, вже з'являється. Мова йде про власника невеличкої ПВК «Паладін» чи «Паладін», поправте мене з наголосом, як правильно, Георгія Закревського. Раніше він був достатньо непублічним, але останнім часом почав виходити в публічну площину та навіть більше. Він почав критикувати владу Росії за провали у так званій СВО. І якщо Пригожин не прямо говорив про Путіна, він там вживав різними натяками, там чудернацький дід чи ну, щось таке, то це і прямо говорить про те, що Путін несе повну відповідальність за всі провали російської армії. Скажіть, будь ласка, що ви думаєте про це і чи реально Пригожин номер два, особливо зараз, в цей передвиборчий період, так важливий, да, для кремлівського диктатора, може з'явитися і може повторити те, що Пригожин так і не довів до кінця, скажімо так. Я вам скажу таким чином, що я спостерігаю, це те, що Путін відверто слабкий організаційно-політично, тому що, ну, є цьому індикатор, і це, до речі, сталося ще з часів Пригожинського бунту, тому що він вчасно не відреагував. Це все затягування ситуації, так потім Пригожин загинув, все-все, лише скільки часу пройшло. А це сигнал елітам, так званим, що вожак стаї втрачає хватку, що він втрачає, скажімо так, що Путін зразка там 5, 7, 10 років тому, тим більше, там, чи 15, це вже не той Путін, який зразка 2023 року, що ситуація змінюється. І очевидно, мені здається, що зараз довкола Путіна йде дуже серйозна боротьба. Це я думаю, і от те, що зараз ще немає оголошення кандидатури. Путін затягує і тягне з цим рішенням про похід на президентські вибори і так далі. Я думаю, це теж внутрішні конфлікти, тому що вони зараз намагаються між собою, скажімо так, шукати шляхи. Хтось, можливо, говорить про те, що давайте якось будемо шукати шляхи виходу з цієї війни, можливо. Хтось каже, ні, давайте продовжувати. Хтось каже, давайте ми все ж таки спробуємо Путіна зараз натиснути, щоб він оголосив, що не він піде на вибори, а піде хтось інший. Ну і підтримати його потрібно і так далі. Тобто я бачу, що... До того, що еліти, так, Путіна не бояться вже? Не бояться. Ну, а подивіться, я знову ж таки, я наводив приклад Шойгу, який в Китаї почав заявляти. Він раніше такого не казав. Тепер подивіться. Дивіться, говорять про те, що Шойгу так довго тримається на своїй позиції через фанатичну відданість Путіну, і можливо він це все говорив, тому що це було погоджено. Ну, такий можливо, варіант. А можливо, Путін його розглядає як приємника. Побачимо. Дивіться. А Путін готовий ділитися владою і потім трибунал. Розумієте, сценарії можуть бути різні. А що, якщо Шойгу йому буде гарантувати недоторканність, десь проживання на Алтаї чи ще десь там, хочеш живий, хочеш в своїх дворцях там і так далі, ми тебе не видимо, але ну все може бути.
Ну, тут дивіться ще який фактор. От фактор професора Солов'я, який активно наполягає на тому, що Путін мертвий. Ну, зараз не вдаючись на те, де тіло Путіна, чи це двійник його ходить, чи його справжнє тіло в холодильнику, як він каже, і так далі. Сама ситуація нікого не насторожує, що можна в Росії, перебуваючи в Росії, не десь там, виходити там на різні ютуб-канали, в соцмережі і публічно говорити про те, що Путін помер, його тіло кинули до холодильника. Все. І Росією Путін не керує. І подивіться, це можна робити і все. В країні, де нещодавно, от ще одна аналогія, приклад, кидають до СІЗО дівчину, яка в Петербурзі наклеїла замість цінників антивоєнні лозунги «Нєт війні». Ну, тобто це не викликає жодних запитань, чому так взагалі відбувається, чому можна такі речі говорити, і значить що? Значить, хтось зацікавлений в тому, щоб такі речі говорили. І це теж індикатор, це теж прояв боротьби. Але, Павло Олександр, дивіться, Гіркін Стрілков і той самий Пригожин так само тривалий час говорили. Так. Говорили, що ну, це Пригожин, подивіться, що є якийсь дах. Зараз Гіркін в СІЗО, Пригожина нема. Нема. Але подивіться, до чого призвело. Це призвело до того, що вони змогли говорити про слабкості влади. Пригожин навіть ледь цю владу не повалив. Нічого собі. З'явиться зараз хтось інший. А чому, до речі, як гадаєте, він не дійшов все ж таки до Москви? Фактор особистості, мені здається. Просто не вистачило десь сміливості. От вирішальний момент йому не вистачило сміливості. До цього він йшов, а потім вирішив, ні, стоп, я зупинюсь. Все. І це, і таке буває. Знаєте, скільки невдалих революціонерів було в історії? Пригожин не перший і не останній в цьому сенсі. А от тут зараз цікаво, будемо спостерігати, тому що мені здається, що зацікавлені в тому, щоб продемонструвати ось те, що відбувається, і валити все на Путіна, якраз ті, хто бачить, що у нього погано здається з контролем цієї ситуації. І що, ну, просто ж інстинкт самозбереження у цих людей там спрацьовує, вони не всі хотіли би з Путіним цю прірву скотитися. Хтось там же ж дещо починає там усвідомлювати, розуміти, що можливо якось там шукати інші шляхи і так далі. І тому будуть з'являтися, я думаю, ті, хто буде говорити публічно про незадоволеність. І чим от ситуація дуже часто порівнюють з Другою світовою війною, говорячи про те, що от тоді СРСР все, і тоді все було для побєди. Ну, по-перше, тоді напали. Тоді Радянський Союз відбивав агресію. Це інше питання. На Росію тут ніхто не напав, і всі там, хто більш-менш, навіть задурманений пропагандою, але ж розуміють реалії. І друге, не працює концепт священної війни, тому що ну от не вдається їм це, скільки вони не пробують, скільки не намагаються і будуть пробувати далі. І третє, альтернативні джерела донесення інформації. І хочеш не хочеш, люди, які на них орієнтуються, вони їх знаходять і будуть знаходити. І тому мені здається, що ось ці керівники приватних військових компаній, значить, якісь військові середовища і так далі, вони, звичайно, будуть пробувати і будуть шукати. Це, до речі, дуже нагадує періоди, які відбувалися в Росії, скажімо, перед більшовицьким переворотом, революцією тоді. Коли так само з'являлися в середовищі військових ось такі люди, які почали, ну скажімо так, критикувати царя, які говорили про те, що давайте закінчувати з цією війною, давайте розберемось всередині, і потім врешті вбивали своїх офіцерів і пішли на Петроград. Не виключено, що тут історичні аналогії допустимі. Да, але якщо от власне перекладати це все на там на сучасну Росію, то, вочевидь, Путін до цього завчасно готувався, коли він генералів, які мали політичні амбіції, почав просто вичищати. І фактично останнім так був генерал Лебідь, який за незрозумілих обставин, ну там катастрофа так була з Гвинтокривим. Зараз хтось із військових, в принципі, готовий взяти на себе відповідальність? Шойгу? Шойгу? Звичайно. А хто, подивіться,
Шойгу дуже укріпив так звані військові еліти, тому що військові вони були порівняно з ФСБ і порівняно навіть з Росгвардією, це така нижча каста, які сказали виполняй і все, незважаючи на те, в якому ти там звані і так далі, на якій ти посаді перебуваєш, все, дуже все було. А зараз подивіться, він доволі таки серйозно довкола себе, плюс він чистить, він після Пригожинського бунту почистив неугодних, ті, які могли бути там ФСБшними креатурами і так далі. Тобто вони там з'являються. І неодмінно будуть з'являтися довкола, тому що війна йде, і, ну, скажімо так, вони ж будуть гуртуватися довкола когось. І от ті, які правильні, які зацікавлені, вони будуть гуртуватися довкола Шойгу. Я інших зараз військових, якихось там генералів чи інших, можливо, з'являться які, знаєте, такі, що називається, із народу, там, типу, як із добровольців і так далі, із мобілізованих, хто вийде і скаже, я там готовий взяти на себе роль певну, ну, але це може носити радше такі стихійні характери бунтів. А так організовано доволі таки помітно. Мені здається, що у них з ФСБ зараз конфлікти присутні у військових і доволі таки серйозно. І Міноборони їх відбиває. Наскільки скільки говорили про те, що Шойгу мають відправити відставку з Герасимовим, скільки про це йшлося ще в 2022 році, я пам'ятаю. Потім були повідомлення, що вони взагалі відсторонені і не керують, що там ситуація і так далі. Нічого ж такого не відбулося. Можливо, пане Олександре, а можливо, ну, наскільки вірогідна така версія, що тягнуть взагалі до часу ЧЕ, от якоїсь критичної просто ситуації, коли і Шойгу з Герасимовим тоді відправили. Ну, але інша справа, на кого міняти їх, да? Якщо, власне, всіх генералів, вони вже які більш-менш щось там висловлювали своє незадоволення, говорили про те, що потрібно це завершувати, вони вже прибрали. Так, і плюс на кого міняти, і плюс попробуй ще відправ. Ясно, що Путін, якби дуже хотів, мабуть, би вже відправив. Значить, бажання такого на сьогоднішній день немає. Ми ж не знаємо, розумієте, які можуть бути внутрішні домовленості між ним. Може, дійсно Шойгу пообіцяв Путіну збереження певних гарантій там і так далі, і так далі. І Путін йому, можливо, довіряє, тому що давні все ж таки стосунки на різних посадах. Їх поєднують. От ці, ну, я думаю, що згадайте навіть відпустки, ті, які показувалися публічно, тому що поїхали на Алтай, поїхали в ТВУ. Чай з сібриця заварив Шойгу, як казали тоді федеральні канали. Не заварив же там Медведєв, Мішустін, Патрушев. Ну, тобто, слухайте, комусь це може здатися, не так, знаєте, ну, поїхали. Ні, заварити Пригожин, так, пане Олександре? А що Пригожин? Ну, дивіться, ну, що Пригожин? Шойгу зумів, в принципі, ось ці всі прояви пригожинців подавити. Що залишилось в сухому залишку? Осколок організації вагнерівців, який пішов в Росгвардію і який сказав тим, що хто пішов у Міноборони, що вони зрадники. Все, ну і що, і чим далі? А ще й Шойгу відсторонив Суровікіна, відправив його в Алжир, тому що він йому, очевидно, не довіряв. Ну, тобто, і ще почистили генералів. Ну, так може з'явитися зараз хтось новий, не виключено. Тобто, хтось же ж там же ж, не всі ж, мабуть, зацікавлені в тому, щоб той же Шойгу у них там прийшов. Я думаю, що є ті, хто хочуть бачити інших кандидатів, мабуть. Не виключено, що проти нього знову будуть затівати якісь бунти, звичайно. Але нам це все, розумієте, ось що нам із того, якщо говорити, що нам цей процес всім на, зрештою, на користь, тому що це внутрішні міжособиці, а внутрішні міжособиці, вони завжди послаблюють зсередини. Це древньоримський принцип розділяє володарю, і тут краще нічого не скажеш.